ุ้งกล้ามกรามOmar, Omar, ความรักของสัตว์ Любов до тварини, Любов до тварини, ลิง Мавпа, Мавпа, ปากกระบอกปืนNамордник. Намордник. Ранг. Гніздо. Гніздо. Нокхук. Сова. Сова. Нокгел.Папуга. Папуга. Нок юнг. Павич. Павич. Нок кратунг. Пеликан. Пеликан. Нок пенгвин.Пінгвін. Пінгвін. Сат лєнг. Домашня тварина. Домашня тварина. Нок пі раб. Голуб. Голуб. Кра тай.Кролик. Кролик. Кай тонг. Півень. Півень. Сінг то та ле. Морський лев. Морський лев. Омар.Омар. Любов до тварини. Любов до тварини. Мавпа. Мавпа. Намордник.Намордник. Гніздо. Гніздо. Сова. Сова. Папуга.Папуга. Павич. Павич. Пелікан. Пелікан. Пінгвін.Пінгвін. Домашня тварина. Домашня тварина. Голуб. Голуб. Кролик.Кролик. Півень. Півень. Морський лев. Морський лев.
Thank you.